13 травня 2020 року стало відомо. Вишково та Велятино всупереч волі громади включили до Хуської громади. Обуренню місцевих жителів не було меж, адже протягом 2 років ішов активний процес добровільного об'єднання Вишкова та Велятина в окрему фінансово спроможну громаду. В цьому питанні в нас порозуміння із Вишківською громадою, в тому числі, що ми маємо бути окремою об'єднаною громадою, тому що ми будемо громадою, яка не лише буде утримувати заклади, яка буде працювати і для розвитку, в тому числі. І не лише отримувати податки для того, щоб існувати в цій об'єднаній громаді, для того, щоб можна було розвивати, щоб можна було відкривати нові робочі місця, щоб можна було розвивати наші громади. Як Вишківський селищний, так і Велятинський сільський голова кажуть, Вишківська ОТГ повністю відповідає методикам Кабміну і має усі умови для самостійного розвитку. Згідно із проведеними дослідами, бюджет майбутньої ОТГ повинен складати близько 8 мільйонів гривень. Для нас несподіванкою стало, що ми всупереч волі всієї громади приєднані і всупереч всім тим документам, всьому тому шляху по добровільному об'єднанню, який ми пройшли. До речі, ні одна громада Хущини не має тих документів. Ми пройшли той шлях, то колосальний шлях. То біля 5 сесій у нас у Велятині, то громадські обговорення, то дискусії, то зустрічі із мешканцями селища. Ні одна людина, ні один мешканець нашої громади не висловив бажання і сподівання, що ми будемо не самостійні. Ця громада Вишківська заслуговує на те, щоб бути. Це 17 тисяч населення, це 17 тисяч гектарів землі, це мінеральні води, теплі і холодні, це прекрасна перспектива у туристичному напрямку, у розвитку туристичної інфраструктури. Це перспектива відкриття митного прикордонного переходу пункту у Яблунівці. Про це йде мова, і ми є у обласній програмі до 2024 року. Велятино туристичне, Шаян, який є в складі Вишківської селищної ради, так само туристичне, оскільки в нас багато людей працює в сільському господарстві, є інші напрямки розвитку в наших 2 радах, то наша громада дійсно є перспективною. Ці слова підтверджені розрахунками, які надавали нам із департаменту економіки і торгівлі, із Закарпатської обласної адміністрації, з офісу реформ, що дійсно наша громада є спроможною. Після оприлюднення невтішної новини представники місцевої влади ініціювали сесію районної ради, де обговорили перспективний план Закарпатської області з включенням до нього Вишківської ОТГ. Звернулися до голови ОДА, котрий у свою чергу пообіцяв звернутися до уряду. На щастя, ми отримали підтримку від Закарпатської обласної адміністрації. Губернатор нас почув. Це відчувалося в розмові, в діалозі, коли ми були 14 травня у нього на бесіді, на прийомі. Відчувалося, що він підтримує нас, що він розуміє нашу проблему. Чесно кажучи, на нього була велика надія, що він посприяє тому, що Кабінет міністрів України знову повернув на карту ОТГ саме Вишківську ОТГ. Ну і інші, які були прийняті в перспективному плані Закарпатською обласною радою. Як стало відомо, вчора, 27 травня, Кабінет міністрів України таки затвердив перспективний план формування території громад Закарпатської області, в результаті чого Вишківська ОТГ з'явилася у переліку новостворених громад України.